У Верховній Раді погодили рішення про збільшення військового збору до 5% з доходів українців, яке може набути чинності вже з 1 жовтня 2024 року. У разі затвердження відповідного законопроекту податкове навантаження на фізичних осіб зросте з 19,5% до 23%, каже експерт. Для підприємців ФОПів також вводиться новий податок. Голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев стверджує, що нові надходження від військового збору будуть спрямовані виключно на підтримку Збройних сил України через спеціальний фонд. Про основні тезиси документу, що обговорюються у Верховній Раді, розповів економічний експерт Данило Монін. На комітеті за участю Міністерства фінансів і Національного банку було підготовлено останню версію депутатського законопроекту, який передбачає збільшення податків з 1 жовтня 2024 року до закінчення воєнного стану, або навіть трохи більше, до кінця року, коли скасують воєнний стан. Основні тези – це збільшення податків на працю у співробітників з 1,5% до 5%. У разі затвердження відповідного законопроекту Верховною Радою на підприємців усіх груп податкове навантаження відчутно збільшиться. У якому саме обсязі, пояснює експерт. Постраждають ФОПи. Їм збільшать податкове навантаження. У третьої групи буде плюс 1% з обороту. А в першій, другій і четвертій групі у ФОПів буде фіксований платіж на місяць. Близько 800 гривень на місяць додатково необхідно платити ФОПам. На думку експерта, підвищення податків здебільшого перекладатиметься на споживачів. Основним ефектом, в принципі, тут, який буде при підвищенні податків, це зменшення чистої зарплати на руки і, відповідно, найімовірніше, підуть процеси по збільшенню зарплат працівників, ну, принаймні, в приватному бізнесі. Найімовірніше, якщо є ресурси. А якщо ні, то, значить, буде просто погіршення споживання, оскільки люди отримують на руки на 3,5% менше грошей, ніж вони отримували раніше. Після остаточного голосування у профільному комітеті законопроект винесуть на затвердження депутатів Верховної Ради.